Google, Apple і схожі компанії тепер платитимуть Україні. Детальніше у відео. А що там раді? Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це коротке відео для тих, кому цікаво, що відбувається у Верховній Раді, але так само десь треба брати час на те, щоб подивитися нове чудове комедійне відео від Бо Бернема. В Україні нарешті розпочалося літо. Ну як літо? На календарі, звичайно, що літо, але після цієї морозної весни ти просто не знаєш, що очікувати завтра. Абсолютно, як і від нашої Верховної Ради. От, наприклад, цього тижня Верховна Рада повернула відповідальність, кримінальну відповідальність за брехню в деклараціях. І це супер. Ми майже завершили історію під умовною назвою «Конституційний суд все зіпсував, давайте повернемо, як було раніше». Мабуть, ви пам'ятаєте цю історію. Я про неї дуже часто розказую. Минулого жовтня Конституційний суд скасував електронне декларування. І з того часу Верховна Рада маленькими кроками потрошки це все відновлює. От минулого тижня повернули кримінальну відповідальність за брехню в деклараціях. Але із правкою, що можна не відповідати за своїх родичів і декларувати лише те, що вони повідомили вам самі. Тобто Верховна Рада зробила легальну відмазку «не скажу» від вашого партнера чи партнерки. Слухай, я заповнюю тут електронну декларацію. Скажи мені, будь ласка, скільки в тебе грошей в банку? Не скажу. А, ну добре. Тепер лишається сподіватися, що президент накладе вето на цей закон, і Верховна Рада, можливо, перегляне свої рішення. А що там у Раді? Верховна Рада заборонила пластикові пакети. Поки що не всі, але, наприклад, ті маленькі противні, які ви, як правило, бачите біля овочів чи фруктів супермаркета. Ну, ті такі маленькі, які шарудять, вони такі противні, ти їх не можеш ніколи відкрити, ти мусиш поплювати собі якось на пальці, чи там, не знаю, завжди проблема з ними. Але, ну, не їхня противність стала причиною, що їх заборонили. Їх заборонили через те, що вони супершкідливі. Депутати кажуть, що в середньому кожен українець чи українка використовує 500 пакетів на рік. Ну, я розумію, що вони включають в цю цифру так само і різні упаковки, в яких ми купуємо якісь продукти, але цифра величезна. Із цих 500 пакетів, як правило, на переробку йде лише 24 штуки. Так, саме 24 штуки, а не відсотки. Під заборону потрапляють усі пакети товщиною до 50 мікрон. Навіть ті, на яких пишуть, що вони нібито оксірозкладні. Виявляється, вони не розпадаються з часом зовсім, а просто розкладаються на мікропластик, який з часом ми з вами і тварини з'їдаємо або вдихаємо. Заборона на використання буде впроваджуватися поступово з січня наступного року. Але від січня 2023 року будуть заборонені вже усі тонкі і дуже тонкі пакети. І це гарна новина. Верховна Рада у другому читанні проголосувала законопроект про податок на Google. Таким чином Верховна Рада хоче зрівняти в оподаткуванні міжнародні і українські технологічні компанії. Мається на увазі, що іноземні компанії, які працюють в нашому інформаційному просторі, будуть платити податки тут. Мова про 20% податку на додану вартість, які мають заплатити ті іноземні компанії, які надають українським громадянам інформаційних послуг в рік більш ніж на 1 мільйон гривень. Депутати кажуть, що така практика існує в багатьох країнах світу і навіть обіцяють зробити спрощення онлайн-звіти в податкову. Бачите? Депутати проявили людяність до бухгалтерів всяких там Apple, Facebook і Google. Людям не треба буде стояти в чергах до пані в віконечку десь там в податковій адміністрації Дніпровського району міста Києва. Чи означає, що для нас послуги стануть на 20% Але чи це означає, що для нас послуги стануть на 20% дорослими? Чи це означає, що для нас послуги стануть на 20% дорожчими? Ну, не факт. Це вже має вирішувати кожна окрема компанія. Але поза як закон набирає чинності аж 1 січня, а платити треба буде взагалі аж у 2023-му, то в компанії є ще достатньо часу, щоб визначитися. А що там у Раді? Верховна Рада засудила примусову посадку літака Ryanair у Мінську і викрадення опозиційного журналіста. А також підтримала рішення нашого уряду на заборону польотів до та з Білорусі. Рада вимагає від самопроголошеного президента Білорусі звільнити усіх політичних в'язнів і дотримуватися прав людини. Це правильна заява, але можна і більше. На мою думку, Україна має стати прикладом і лідером у всіх антилукашенківських справах. Зрештою, це ж у нас під боком нова Північна Корея.
жахливі вивіски і нелегальні борди можуть зникнути із наших міст. Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроект про зовнішню рекламу. Автори сподіваються, що цей законопроект допоможе зменшити кількість реклами в українських містах на 50%. Як виявляється, зараз в Україні немає єдиних правил, а чинним є законодавство 1996 року. Якщо ти з 96-го, став лайк. На кожну рекламну конструкцію пропонують вішати QR-коди, щоб не тільки знати, кому вона належить, але і хто є замовником реклами. А ще законопроект забороняє рекламу на об'єктах культурної спадщини і дуже рекомендує містам створити свої власні дизайн-коди. Це перелік правил розміщення реклами, вивісок і тому подібного, щоб українські міста не були потвореними. І хоч вже не одне місто України має ці дизайн-коди, тут справа до того, як місцева влада їх виконує. Бо хоч, наприклад, у Києва є рішення від 2017 року про дизайн-код аж на 37 сторінках, місто від цього гарнішим не стало. Тому якщо ви хочете подивитися, як гарно в місті перебирають надмірну рекламу, подивіться на місто Дніпро. Верховна Рада проголосувала за зміну визначення прожиткового мінімуму в Україні. Пропонується, щоб він формувався відносно середньомісячної зарплати. Від 40% у 2021 році з поступовим збільшенням до 50% у 2031. Також прожитковий мінімум пропонують перестати використовувати як одиницю виміру для штрафів, зарплат та інших нарахувань. Через це, за даними Мінсоцполітики, зараз реальний прожитковий мінімум майже на 2000 гривень більший від законодавчо встановленого. А це означає, що люди недоотримують різні виплати, прив'язані до нього. Коротко кажучи, це може бути гарним кроком в бік більш збалансованої економіки. Подивимося, що підготують до другого читання. У Раді спробували трішки відтермінувати обов'язкове дублювання фільмів та серіалів українською для телебачення. Згідно закону, це має робитися вже із 16 липня. На телебаченні кажуть, що їм цього часу замало і пандемія добряче вдарила по виробництву. Добре, що хоча б перестали використовувати старий добрий аргумент про щелепи. Це воно вже навіть по-другому зі челюстю. Я на українському навіть не зможу. У мене по-другому розположені ці кості, мабуть. Я розумію, що пандемія ковіду – це не час для додаткових витрат. Але зрозумійте і мене, і моїх однолітків, котрим за 30. Ми досі не дочекалися українського україномовного телебачення. Наші голови забиті заливною рибою, мгновіннями вісни та іншою подібною фігнею. Ціле щастя, що в моєму телевізійному дитинстві були такі світлі моменти, як шоу «Довгоносиків» чи «Альф». Що це таке? Моя нова тачка. Дівчата-курчата падатимуть. Ти не падаєш? Ні. Я питаю курча, а не квочку. Я забив колінце. Поцілуєте? Тому, на мою думку, українська на телебаченні – це дуже важливо. Проте знайшлося понад 200 депутатів, які вирішили, 30 років чекали, давайте почекаємо ще трошки. Традиційно, лінк на голосування лишаю в описі. Подивіться, знайдіть свого депутата і вирішуйте самі, чи буде вам соромно за вашого депутата. Там, де лежить Обама, могла бути ваша реклама. А поки ви думаєте, який варіант співпраці мені запропонувати, я вирішив сам вам розказати про екологічний бізнес, який супер в тему оці всі історії про пластикові пакети. Зустрічайте Комірку. Екологічний офлайн-магазин у Львові і екологічний онлайн-магазин просто всюди. Вони дуже заморочуються із екологічним пакуванням. А ще там є органічні продукти та різні Zero Waste товари. Словом, клацайте на лінк в описі і подивіться самі. А ще клацайте на лайки, кнопку підписатися, дзвіночок, оці всі ютубівські штуки робимо. І дуже-дуже дякую патреонам, які фінансово підтримують цей канал. Ви можете до них запросто приєднатися, теж натисніть на лінк в описі. До скорої зустрічі та будьте здоровими. Ну, а що там раді?